Дніпровські спортсмени з тхеквондо, ВТФ – серед найкращих в Україні та Європі. Зокрема, нещодавно юна Марія Думіна виграла золоту медаль на престижному міжнародному турнірі Turkish Open у Туреччині. А цими вихідними нагородами найвищої проби відзначилися і наші спортсмени-дефлімпійці. На домашньому чемпіонаті України вони здобули 2 золоті, 2 срібні та 1 бронзову медалі. А ще вибороли право поїхати наступного року на дефлімпійські ігри у Бразилію. Тему продовжить В'ячеслав Куліш. 15-річна Марія Думіна провела півдесятка поєдинків на престижному міжнародному турнірі з тхеквондо ВТФ в Туреччині. Із кожного юна дніпрянка вийшла переможницею. У фіналі вагової категорії до 68 кілограмів спортсменка з рахунком 15-10 здолала турчанку. Мені вдалося в ньому зайвати перше місце, золото. Із 23 турчанок там інших країн не було, були тільки турчанки. У мене було 5 боїв, всі з Турції. І вони були дуже трудні, всі суперники були достойні, але я змогла їх зробити. Найулюбленіший удар Марії – пандель. Цим прийомом дівчина часто перемагає своїх суперниць. Спортсменка зізнається, щодня відпрацьовує технічний елемент на тренуваннях. У мене лівостороння стойка, і мені подобається бити більше всього лівий передній, так фехтовика в голову. І, звісно, правий задній під ногу – це пандель. На міжнародному турнірі у Стамбулі за медалі змагалося майже 2000 спортсменів різного віку. Вибороти перемогу в такій компанії дорогого коштує, говорять тренери. Турки – одна з сильніших команд Європи. І тому, коли з'явилася можливість поїхати в Турцію, щоб виступити на відкритому турнірі Turkish Open, ми, звісно, поїхали. І я щасливий тим, що ми доказали, що в цих весових категоріях наші дівчатки є дійсно лідерами Європи. Вони спілкуються лише жестами, проте добре розуміють один одного і без слів. У тренувальному спарингу зійшлися Роман Карнаухов і Марія Леванович. Цими вихідними у Дніпрі вони стали переможцями чемпіонату України з тхеквондо ВТФ серед спортсменів з порушенням слуху. Мене звуть Роман Карнаухов, я майстер спорту України по тхеквондо ВТФ. Нещодавно у нас відбувся чемпіонат України. Ми зайняли 1-е місце. Тепер я готуюся до дефлімпійських ігор. Працювати із дефлімпійцями – нелегка і виснажлива робота, каже тренер спортсменів Павло Пшеничников. Потрібно багато індивідуальних тренувань і особливий підхід до кожного спортсмена. Ребята не слышать, тому просто приходиться мені, як тренеру, зачастую вместе з ними повторяти тренуватися. Це великий труд навчитися вместе працювати. І от ми вместе вчимося працювати, щоб потім побіждати. Зараз спортсмени тренуються у звичайному режимі. Втім, вже за тиждень Марія Думіна поїде на юніорський чемпіонат України до Харкова. А Роман Карнаухов і Марія Леванович продовжать планомірно готуватися до дефлімпійських ігор. Вони пройдуть в Бразилії у травні наступного року. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».